Новий рік – нове життя. Давайте залишимо всі сварки, образи, розбіжності в старому році. Поки ще не пізно все виправити. Щоб у новому році зробити крок сміливо, радісно та дружньо. А в цьому нам допоможе перегляд інстанівки. Еліас, Толя Жмот. Сучасний Шекспір. Немає повісті сумнішої на світі, ніж повість про Ромео і Ромео. Ой, Таню, уявляєш, а мене Толя? Ми оперний театр звозив в Одесу. Оперний. Я такого це посчитав, а за ці гроші можна було в Турцію на тиждень стати. Да? Так, да, а я що? Стогне та й стогне, стогне та й стогне. Ну та й заказав тобі білети профкомі. Ну, мужик. Всю зарплату потратила на ці квитки. Ну, чого? Мій стогнав, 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 стогнав. Так, я їх взяла. Це точно. Я їй головне кажу, ну чого зразу їхати в Одесу? Ну можна ж в Софіївку поїхати. Ну. Ну не треба ж зразу ту культуру хапати з великими кусками. Треба ж потрошку відкусувати. Ну, правильно. Ну ти ж як майонез береш, ти ж не береш зразу дитритрове відро. Та ні, звичайно, в баночку. Ну, то ж. Аня, ви взагалі стягли майонез? Звичайно, воно відро припер, куди його дівати? Про підтримки з майонезом буде гідно. Галя, як дізналася, що ми їдемо в театр, вона всі свої речі, весь гардероб перебрала. Так, ну жінки, що ж не хочуть. Так, добре. За свою весільну сукню не відбувала. Ой, була там як королева. Ой, ну вистава там, ну просто вау. Декорація. Як на сцену вийшов цискарідзе. Там оце на сцену вийшов цей, як його, ну, свань. А, цискарідзе. Да, в колготах. Я розтрогався до сліз. А він мені мою бабку покойну нагадав. Так, да, це в мене бабка так само в колготах цибулю хранила. Таке у нього тіло. Уявляєш, йому навіть мій Толя браво кричав. Ну, я, звичайно ж, підтримав його. Ну, не кожен же ризикне мужик вискочити в колготах на сцену. Ой, такі підтримки, такі кульпіти. Ой. Він мені реально нашого прораба нагадав. А чого? Що, піддати вийшов? Та ні, він, розумієш, він всіх на сцені вертів. Ото хапав і вертів. Непонятно за що, непонятно чого. Ото хапав і вертів. А там взагалі що, про лебедів? Ні, звісно. В цій виставі закладено глибокий сенс, який дано зрозуміти не кожному. Але кожен виносить щось своє. Галя, ти реально така розумна. Ти це сама придумала? Ні. На програмці було написано. Уявляєш, купили. Толя так читав, читав, дивився. Читав, дивився. Так уважно взагалі. От 50 гривень. За що? Ну а за що? Ну тобі тут не кросвордів. Ну нічого цікавого. Ну хоч би якийсь анекдот надрукували чи що. Ну як заходиш туди, там такі бра, такі люстри. Ну лампочок там, ну тища, тища. Я тобі точно кажу, тища. Мене це тако, цікаве таке питання. Скільки ви не за світло сплачували? А в холі висить от така величезна люстра. Вся діамантова. Вона так переливається, це діаманти, точно. А на люстрі ці? Тих вісюлюк, ну я не знаю, ну тища, мабуть, тища. Ну, я прорядив. Ну, їх там стільки. А Толя в мене романтик. Диви, які мені сережки після театру подарив. То будов діаманти. Звісно, діаманти. 500 тисяч карат. Полюби. Ну, звичайно, контингент обалденний. У них всі плаття в пол, спини всі. Крим. Чоловіки такі всі у фраках. Ну, повністю. Класно. Дуже. Тусовка сумнівна. Ну, всі жінки без ліпчі. Ну, спини голі.
Ну, я ж бачу. Та, ну, зрозуміло. А мужики, от у пінгвіни на траві, ходять такі всі важні в своїх фраках, такі. Я там реально був один єдиний адекватний мужик. Ну, в своїй червоній водолазці. Буфет, звичайно, дорогий. Бутерброд з ікрою – 200. Бокал шампанського – 400. Але в мене Коля мовить. Посадив мене за столик, а сам пішов в чергу. І представляєш, все взагалі приніс. Все. Ну, я стою в черзі. Коротше, дивлюся, а мужики в червоних водолазках со столів прибирають. Ну, я вирятувався скоренько, пару столиків теж прибрав. Ну і накормив свою Галюню, відпузяти все, що хоче. Так. Бутерброди, представляєш там? Ну що там тої ікри? Ну кіт наплакав. Мій Толя приніс найкраще. От такий слой такий. От такий. Ну ці ж пінгвіни, вони ж реально то ікру не доїдають вже ці бутерброди. Ну я собі став так от, та й трошки поназгрібав, та й на бутерброд. Ну так вийшло багато ікри. Ну а що, ну хліба ми й вдома можемо поїсти, що ж. Ти мені скажи, Галі хоч сподобалось? Галя в мене зараз як Шовкова. По хаті ходить, все прибирає, стирає, поли миє. Борщ наварила, стопочку налила. Коли таке було? Стопочку налила? Так. Ну що я тобі скажу? Сподобалося. У неділю, каже день. Ой, Галя, я вам так заздрю, я би теж. Як ви з'їздите? Ми ж квітки останні випили. Тань, Танюш, давай ми теж в театр з'їздимо. А ти квитки купиш? За любі гроші. Вадя! В театр зібралися, так? Да? Ну, ось тобі мій подарунок. Ну, ось. Да, там накормиш свою. Таня, то диви, яка вона худа. Ой, дякую. Так, спочатку буфет. Ага. Ну. Що, втюхала квитки? Звісно, втюхали. Ще б не втюхати. Так, ти знаєш, якщо ще прокомить душі квитки, тягни всі додому. Всі втюхають. Слухай, Галя, а може і самі хоч раз з'їздити? Ну ти так класно розказувала, мені аж самому захотілося. Ну, з'їздимо. А водолазка твоя де? Бадя! Бадя, водолазка! Бадя! Бадя, що?